Доброго дня, друзі. Позавчора поставив вже старенький сюжетик, щоб нагадати і продовжити тему або ідею економічного і смачного харчування. Усім відома приказка – дешева рибка, погана юшка. Тому порада пенсіонерам і малозабезпечним. Спочатку витримайте максимум днів від відвідин продуктових магазинів, особливо АТБ. Обходьте, з чим можете. Особливо я поступово навчився робити великі покупки двічі на місяць і тільки на місцевому ринку. Можу дозволити так звані оптові покупки. У сьогоднішньому сюжеті річ про рибу. Якщо карась, то до кілограма. Якщо білан або товстолоб у народі, то не менше 5 кілограмів, або і більше. Сьогодні повезло. Купив на замовлення аж 7 кілограмів. Тепер порівняйте. 3 кілограми маринованого товстолоба у торгівлі коштує 375 гривень, а 7 кілограмів – всього 315. Чисто відходу від риби – ну, може, кілограм. Є ще одна популярна приказка – без труда не вийміш рибку із пруда. Дійсно, треба кілька годин кропіткої праці, щоб почистити, обробити, розподілити, упакувати тушку. Зате які делікатеси! З філе спинки 4 півлітрові баночки маринованої смакоти. Дуже простий рецепт. 3 столових ложки з гіркої солі на 1 кілограм порізаного філе. На 2 години підгніт. Сік злити, промити і сідити. Добавити 3 столових ложки оцту і ложку води. Періодично перемішувати 3 години. Скласти шарами з цибулею, олією і спеціями на свій вкус. Практично готово. Друге. Величезна сковорідка смаженої ікри. Делікатес. Третє. Жирні животики на 3 жарки тушкованої у томаті з цибулею або 8-10 ситних порцій до гарніру. Четверте. З плавників, хребта, хвоста і голови 3 неперевершених, супернаваристих, ложка стоїть, ухи по 5 літрів. Повірте, якщо чергувати з іншими делікатесами, про які розкажу пізніше, то ці 315 гривень розтягнуться на 2 місяці. Купуючи дешевеньку рибку, тільки ваші котики отримають задоволення. Не нав'язуюсь, вирішуйте, розраховуйте. І дивіться далі. До зустрічі!